Привіт-привіт! Вітаю вас з черговим випуском відеоблогу з майстерні, і ми продовжуємо розповідь про карабін платформи AR-15, взагалі про платформу AR-15. І знову ж таки продовжуємо розповідь про елементи і частини ловер-ресівера або нижньої частини ствольної коробки. В попередньому відео я міняв нижню частину захисної скоби спускового гачка, а сьогодні я поміняю ту деталь, яка з ймовірністю 99% буде замінена новим власником карабіну AR-15 першою. Це пістолетне руків'я карабіну. Справа в тому, що штатне пістолетне руків'я, всі на фотографіях його бачили, стокове так зване, воно розроблене під опосередковану долоню. А ми всі різні. У нас їх різні долоні різної ширини, різної товщини, у нас різної довжини пальці. Тому отака опосередкована руків'я не всім підходить. І з часом власники, розуміючи це, бажаючи досягти кращої швидкості, точності в стрільбі, починають міняти руків'я. Кількість руків, які представлені зараз на ринку, нереальна насправді. Кожен більш-менш поважаючий себе виробник виробляє свій варіант руків'я, і їх є до вибору, до кольору. Вузькі, широкі, з підпальцевими виїмками, такими слабко вираженими, з виїмками сильно вираженими, без підпальцевих виїмок, різної форми нахилу, обрезинені, гладенькі, шершаві, з пластику. Я дійшов до того, стріляючи, що от моя штатна руків'я, в профілі я вам покажу його, це Ergo Grip, воно виявилося занадто тонким для мене, і в мене утворюється досить такий глибокий хват, такий, і завдяки цьому виникає досить сильне навантаження на зап'ясток. Для того, щоб цього уникнути, мені потрібна руків'я більшої товщини. Я от собі знайшов отакий варіант від MFT або Mission First Tactical. Воно товстіше, воно вкрите такою не ковзучим покриттям, воно пластикове, звичайно, не обрезинене. Я з пластиковим руків'ям вже дуже давно не стріляв. Не знаю, наскільки воно буде краще, але то, що воно товще, в принципі, я навіть продемонструю в порівнянні. От якщо порівняти, бачите різницю? Навіть на отак, на дотики, на хват, набагато для мене поки що здається комфортнішим. Треба пробувати. От, я буду міняти на це руків'я, але... Мені попалася одна цікавинка, це руків'я від X-Tech Tactical, здається, так? Увага, з трьома кутами нахилу самого руків'я, дивіться. Це перший варіант його встановлення, другий і третій. І мені стало цікаво, як воно на карабіні, як воно буде встановлюватися. Враховуючи, що бажання поміняти руків'я співпало з виявленням такого цікавого експериментального варіанту, я зараз зніму свій Ergo, встановлю оцей X-Tech-івський варіант, а потім пограюся з кутом нахилу. А ви заодно побачите, як демонтується, як монтується руків'я, пістолетне руків'я AR-15. Переходимо до встановлення. Традиційно від'єдную апер. Так, що вам знадобиться? Знадобиться вам відносно довга викрутка. Відносно, тому що не таке вже глибоке руків'я. В мене отут, для тих, кого зацікавить Ergo Grip, в мене стояла така ще заглушечка. Навіщо? Не знаю, щоб вода не попадала. Так, знаходжу гвинт всередині і викручую його. При демонтажі руків'я потрібно бути вже безпосередньо перед його зняттям з ловер-ресівера, потрібно бути обережним, тому що під руків'ям знаходиться пружинка, яка тримає штифт центральної вісі запобіжника. І бажано її, звичайно, не згубити. Акуратно тому знімаємо. Оця пружинка. От вона. У мене вона не вилетіла, на щастя. Випадки бувають різні. Так.
там в отворі штифт. Виглядає, ну так. Бажано не губити. Тому повертає на місце. Якщо мова йде про МФТ, то так от ставимо пружинку. Пружину заводимо в отвір напроти штифта. І що я бачу? І я бачу, що через цей виступ руків'я не стає на належне йому місце. От такої. От. І цей виступ треба спилювати для того, щоб руків'я стало. От майте на увазі. Заважає оця скоба. От такі бувають чудеса. Тому знімаю. Ну, все рівно, це питання на потім. А зараз все-таки оця цікава штукенція. Вона складається з двох частин. Зверніть увагу. Отак виглядає. Фіксується жорстко. Бачите, стоїть. Майже мертво. Покриття. Ну, покриття могло бути цупкіше, але нічого страшного. Так, от традиційний кут нахилу. От вже цікавіший варіант. Ну і це взагалі мені було б незвично. Але заради інтересу. Чому б і ні? Ну, от руків'я стоїть, стало як влите. Більше розкручувати. Так, перший, це як МФТ. Другий відповідає куту ерго. І третій. Затягую. Ну, не знаю. Не знаю. Ніби стрільби важко зробити свій висновок, але напевне матиме право на життя. Ну, як ви бачите, руків'я R15 можуть відрізнятися не тільки шириною, товщиною і матеріалом, з якого вони виготовлені, а ще й кутами нахилу. Саме цікаве, що я от, побавившись в холосту після зйомки попередньої частини відео, після встановлення руків'я різними кутами нахилу, дійшов висновку, що все-таки при моїй анатомії, скажімо так, при моїй ширині долоні, товщині долоні і решті, мені все-таки зручніше руків'я з меншим кутом нахилу відносно ствола, ніж з більшим. Хоча, знову ж таки, припускаю, що люди, яким навпаки цей більший кут буде цікавіший і більш ефективний при хваті. Ну, на цьому в мене все. В наступному відео поговоримо про ще одну частину ловер-ресівера, про важіль запобіжника. Па-па! Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, приїжджайте на стрільбище, тренуйтесь, змагайтесь, перемагайте, краундфандьте, донатьте і до наступних зустрічей. Бай!